Найправдивіша інформація з перших вуст, без жодних посередників. Про те, чим живе Харків, про безпекову ситуацію, про роботу комунальних служб, про захист міста та його мешканців, та головне – про відбудову мегаполісу, його розвиток та про саму модель нового Харкова. Про це мали змогу дізнатися співробітники мережі супермаркетів «Клас». Харківський міський голова Ігор Терехов ініціював зустріч з його працівниками, бо впевнений, що зараз, як ніколи, харків'яни повинні бути одним цілим та знати, що відбувається в місті. Коли потрібна була для людей допомога, ви пам'ятаєте, коли були перші дні війни, коли ми закрили метрополітен, я прийняв таке рішення, 160 тисяч мешканців постійно перебувало. І ви допомагали продуктами харчування, ніхто нічого, знаєте, у кишені не прятав, а всі навпаки давали все. Все, що можливо, що неможливо, я телефоную, є, забирай. Ніхто не казав за кошти, не за що. Ну, такий був, знаєте, підтримка один одного, і це дуже важливо. І я дуже хочу, щоб і зараз, і після війни ми зберегли оці цінності. Підтримка один одного. Це дуже важливо сьогодні для всіх. І під час війни, і особливо після війни, коли нам потрібно буде дуже багато відбудовувати, дуже багато відпрацьовувати по всім напрямкам. І те, що сьогодні ви як найпотужніша система супермаркетів працюєте, це знаково. Знаково для людей, знаково для міста. Насправді вважаю, що такі зустрічі дуже важливі, тому що міський голова повинен знати і мати зворотній зв'язок від містян, як виконується його розпорядження, як люди живуть, як працює бізнес, як живуть містяни. Харків розвивається. Харків на цей час, я вважаю, є прикладом для інших міст. І в цьому є заслуга міського голови, це однозначно. Насамперед, це робота підприємств, робота транспорту. Харків живе та відновлюється. От що я можу сказати. Люди потребують таких зустрічей для того, щоб мати відповіді на свої питання, щоб мати змогу спросити, і він відповість, і люди будуть більш спокійні, тому що завжди така некомфортна обстановка, яка коло нас, вона впливає на нашу психіку, на наше сприйняття ситуації, тому я думаю, що це дуже важливо. Ігор Терехов дуже гарно справляється зі своїми обов'язками, знає, чим живе місто, як його відбудовувати так, щоб усім нам було краще жити у цьому місті. По-перше, хочу подякувати. Дуже подякувати мерові і всій команді, що ми живемо сьогодні в безпеці, працюємо, маємо змогу працювати. Це дуже важливо. Команда є, і ми, як сказати, стабільність є. Є віра в те, що все буде добре. Ми команда, ми витримаємо, ми будемо підтримувати нашого мера. Я хочу, щоб всім було добре, і мир в Україні. Харків – це Україна. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.